Здати кров для поранених бійців із зони проведення ТО закликає волонтерський центр Дніпропетровської лікарні номер 6. 20 лютого медзаклад проведе день донора. Записатися можна з 16 до 18 лютого. Включно мешканці правого берега можуть здати кров за адресою вулиця Героїв Сталінграда. 17. для мешканців лівого берега. Донорський пункт відкриється цієї п'ятниці о 9-й годині ранку на першому поверсі хірургічного корпусу міської лікарні номер 6 адреса вулиця Батумська, 13. Не залишайтесь байдужими.